Уляна Супрун народилася у США, але має українське коріння. Медичну освіту вона здобула протягом 14 років в Америці. Разом із чоловіком, одразу після початку Євромайдану, вони приїхали до Києва. Уляна стала волонтером медичної служби Майдану. У 2015 році президент підписав указ про надання подружжю Супрун українського громадянства. 1 серпня 2016 року вона обійняла посаду виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я. Та 5 лютого 2019 року її відсторонили. Причина такого рішення – наявність у Супрун американського громадянства. Але за цей час вона встигла провести деякі реформи та багато чому нас навчити. Можна мочити манту, їсти морозиво з хворим горлом, не боятися протягів та сидіти на холодному. Замість ковбаси їсти сало. Медицина так швидко крокує вперед, що здоров'я за нею не встигає.